Мої шановання усім, хто у ці порі разом із телеканалом «Поділля Центр». На часі в прямому ефірі тема. Я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. І нині ми говоримо про безпеку газу в побуті. Дуже часто саме нещасними випадками закінчується ігнорування звичайних, звичних і досить простих правил, які, власне, дозволяють безпечно, комфортно жити, безпечно користуватися блакитним паливом і економно споживати цей ресурс. Про те, що варто знати кожному споживачеві, на що варто звертати увагу, якщо ви є власником або інвестором новобудови і вас не запускається газ. Якщо раптом поруч із вашим будинком проходить газова труба, чи варто на це звертати увагу і яких правил варто дотримуватись? Чи можна ставити ядки на таких підземних мережах? І хто відповідає за те, аби нашим мешканцям було безпечно користуватися цим енергетичним ресурсом? Про це говоримо сьогодні наживо в студії. Наші гості, знайомтеся, Леонід Михайлович Галузинський, начальник служби охорони праці та цивільного захисту публічного акціонерного товариства «Хмельницьгаз», та Сергій Віталійович Петрушенко, заступник начальника відділу нагляду на виробництві і на об'єктах підвищеної небезпеки управління Держпраці в Хмельницькій області. Доброго здоров'я, шановні гості. Глядачам нагадую, працюємо для вас наживо. Телефони періодично ви бачитимете на своїх екранах. Леоніде Михайловичу, перше все-таки питання до вас. Власне, на що акцентуєте увагу споживачів газу? В нашій області майже 400 тисяч споживачів – це лише тих, яких обслуговуєте ви. Є ще інші надавачі послуг в нашій області. Разом з тим, ви найбільший постачальник блакитного палива. Як часто саме в цей період доводиться кілька разів постукати і сказати: зверніть увагу, подивіться, перевірте вентиляційні канали, подивіться до своєї плити, до свого конвектора, чи все у вас в порядку? Так, звичайно, це період такий, коли включається в роботу потужне опалювальне газове обладнання, яке потребує відводу димових газів за приміщення. Відповідно, виростає небезпека настання нещасного випадку. Звичайно, для тих споживачів, які користуються газовими приладами, з дотримання тих правил, які життя саме виробило, не просто його там хтось придумав, ніяких проблем немає. На жаль, для деяких споживачів, які вважають, що ці правила для них не обов'язкові, що й обійдеться, ну, тут вже виникають питання. Я що хочу звернути увагу? Що в першу чергу безпечне користування газом – це турбота і обов'язок самого споживача, тому що він найбільше зацікавлений у своїй безпеці. Це і підтверджено нормативними документами. Власне, вже і маємо перший телефонний дзвінок. Леонід Михайлович, перерву вас. Я сподіваюся, що глядач справді переймається цією проблемою. Слухаємо вас, говоріть, будь ласка. Алло, ви в ефірі. Алло. Алло. Зірвався. Зірвався дзвіночок. Є. Алло, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. У мене до вас кілька запитань. Перше, це щодо підключення новобудов. Взагалі ситуація якась просто жахлива. Ніхто не витримує ні строків підключення, якісь незрозумілі люди приходять з перевірками, ні посвідчень, ні... Взагалі якісь бардак, якісь посередники, перше, це поясніть, будь ласка, бо очевидно перевірки. Другий момент. Значить, вже існуючі підключення, газова колонка, приходить майстер, ремонтує, щось там ставить, щось там він розказує, приходить другий майстер і опечатує, бо не так зроблено, обидва газконтори. Що це за ерунда? Чи що половина могу дати, чи я не можу зрозуміти, що це за бардак? Така була, яке було підприємство організоване вищого порядку, і що сталося взагалі? Що це таке? Дякую. Давайте, мабуть, тут і до обох гостей, з кого почнемо? Ну, давайте я розпочну.
Справа в чому? Справа в тому, що на даний час ПАТ «Хмельницькгаз» будівництвом, експлуатацією новоприйнятих об'єктів газопостачання не займається. Наша функція – це прийняти його в експлуатацію і забезпечити подальшу експлуатацію. Тобто будівництво, здача в експлуатацію – це питання тої організації, яка виконує… Це питання дані... забудовника? Це будівельної організації, яка має дозвіл, ліцензію на будівництво систем газопостачання. А хто їх видає? Ви видаєте чи ні? Чи це вже видає держпроект? Ні, ну, звичайно, ми ж експлуатуюча організація. Дозвола ліцензії видається закладами державними, це дозвола видається Держпраці після того, як забудовник представляє відповідний пакет документів і надає підтвердження своїй спроможності правильно виконувати роботу. Але ж ви розумієте, що одне діло надати і показати зразково, друге діло зробити в реальності, кожен день, як би мовити, виконувати. Тому в даній ситуації я не можу сказати, чим в нашого шановного абонента, чому виникли такі проблеми, і на якому етапі виникло, чи на етапі підготовки з виконавця робіт до здачі, чи на етапі прийомки робіт. А тут треба конкретно, щоб людина просто підійшла з конкретною адресою, і можна буде розібратися в тій ситуації, що і як, і чому така сталася ситуація. Тобто, по факту може бути так, що та ліцензована організація, яка прийшла, встановила, так, зробила свою роботу, а потім прийшла інша організація, яка перевірила виконання роботи? Ні. Справа в тому, що будівельна організація ліцензована повинна здати об'єкт. Ну, спільно з замовником, звичайно. Ну, зрозуміло, що замовник не є фахівцем цій справі, тому участь тих виконавців робіт, звичайно, в цьому випадку є обов'язково. Об'єкт приймається комісією. Тобто є державні будівельні норми, які визначають склад комісії, хто в ній приймає участь. Там досить великі переліки осіб, які приймають цю роботу. В тому числі в частині газопостачання приймають представники нашого підприємства цю роботу. І якщо є певні відступлення від проекту, а на жаль, це факти не поодинокі, виникають от нерідко такі питання, коли затягуються ввід в експлуатацію і так далі. Але слід розуміти друге. Є проект, і він повинен бути виконаний. Якщо з якихось причин будівельники допустили певні відступлення, є певна методика, як це все узаконити, внести зміни в проект, внести зміни в виконавчу документацію, привести це в відповідність до вимог будівельних норм. Якщо такої відповідності нема, Сергій Віталійович, як часто саме через порушення забудовниками тих всіх ДБНів, будівельних норм, необхідності все-таки закінчених тих систем газопостачання, введення, наскільки воно стає от реально проблемою у нас? Я хотів би спочатку продовжити те, що сказав Ін Михайлович. Всі забудовники, тобто ті замовники, які хочуть збудувати якесь житло, вони заключають договір з підрядною організацією, яка повинна мати дозвіл на виконання тих робіт, тобто монтажною організацією. Ми зараз говоримо про систему газопостачання, тільки про неї. Вона повинна бути виконана у відповідності до проєкту. Представник управління Держпраці приймає участь тільки в комісії. Він не може самостійно прийти. І приходить він туди у відповідності з законом про основні засади державного нагляду в сфері господарської діяльності по заявці тих, хто здає цей об'єкт. І основні причини, по яким йдуть відкладення по прийомці, це невідповідність проєкту новозбудованих будівель. Тобто, чи можемо ми сказати, чи правильно вас розумію, що забудовник намагається зекономити, спростити собі, скажімо, роботу, зекономити на тому інвесторі, який вкладає в житло і сподівається отримати якісну квартиру з хорошим газопостачанням чи системою індивідуального опалення, а в кінцевому результаті отримує
десь такі проблеми. Такі випадки є. Але це не стосується всіх забудовників. Більш порядні забудовники, вони виконують масово велику кількість роботи і тільки тоді запускають майбутніх жителів цих квартир. От. А є такі забудовники, які віддають будівництво цих квартир якраз власникам. І на їхній розсуд це все діло робиться. Тобто скидаються на плечі вже інвесторів і власників житла. Так. Про це далі поговоримо. Насамперед дзвінки. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Скажіть, така ситуація. Наскільки мені відомо, на сьогоднішній день проєкт з газопостачання на сьогоднішній день виконує лише підприємство «Смарінгаз», так? Як це відповідає цьому монопольному законодавству і чому власне лише «Смарінгаз»? І хто за це, власне, за порушення цих проєктів відповідає? Я відповім на дане питання. Шановний абонент, у вас трошки невірна інформація. Вже років два «Хмельницьгаз» проєктів не виконує, працівники «Хмельницьгаз», і в нас навіть були скорочені проєктні групи. Тобто ці працівники перейшли працювати в проєктну організацію, яка й виконує проєкти. Угу. Ну, орендують вони в нас приміщення, але вони працівники саме проєктної організації, а не ПАТ «Хмельницьгаз». Якби шановний заявник подивився на штамп, на кожному проєкті ставиться встановленої форми штамп, там написано, хто виконавець, так далі, хто робив проєкт, він би побачив, що ПАТ «Хмельницьгаз» там немає, там є тільки погодження проєкту. Власне, а чи можна вплинути на це, щоб таких огріхів не було, і в кінцевому результаті споживач отримав якісну послугу, і яким чином це можна зробити? Сергій Віталійович. Це можна зробити таким чином, що коли заключається договір з майбутніми власниками квартир, і вони повинні бути повідомлені про проєктні рішення, які там є, і для них повинні бути вже встановлені такі моменти, щоб вони знали, де знаходяться газовикористовуючі прилади і що можна робити. Чи можна знімати двері, чи не можна знімати двері в кухнях. Тобто відступів від проєкту не повинно бути. Люди про це повинні знати. Скажіть, будь ласка, які характерні порушення? Найчастіше, з чим ви зіштовхуєтеся, власне, ті порушення, які можуть, не доведи Господь, привести до нещасного випадку під час використання газу в побуті? Основними порушеннями, які от фіксуються майже на кожному об'єкті, який здається, це відхилення від проєктів по встановленню газовикористовуючих приладів. Це буде газова плита, це будуть котли опалення. Вони встановлюються вже на розсуд власників, майбутніх власників квартир. Це по-перше. По-друге, є проблеми з димовентиляційними каналами. Це є проблеми як по відношенню забудовників, тому що вони, буває, інколи не відповідають вимогам правил і державним будівельним нормам, по яким працюємо ми, а також по яким працюють... Чи можете ви на них вплинути? Ми можемо впливати лише тільки в межах своїх повноважень. Змінити проєкт ми не можемо. А під час перевірок ми вказуємо такі моменти, на які треба звернути увагу. Ще одним із них є димововідні труби, особливо це парапетних котлів, коли засклені лоджії і біля них знаходяться фрамуги або віконні отвори, через які можуть потрапляти продукти згорання, якраз те приміщення, де живуть люди. Оце є небезпечне. У нас є знову телефонний дзвінок, слухаємо вас, говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Таке запитання. Це люди, які ходять по квартирах, звіряють дані лічильників. Скажіть мені, будь ласка, що це за люди, на яким підприємстві вони працюють, і чому в них немає посвідчень елементарних? Чи я зобов'язаний їх пускати взагалі в приватну оселю? Як це законодавство взагалі узгоджує? Ці збродіння. В неділю вранці приходить, мені буде сім'ю, що ви бачите, бо він дасть показники лічильників. Що це за свинство?
Я бачу, що наша, я прошу пробачення, я бачу, наша мова трошки скотилася не в ту колію, про яку ми мали поговорити. Ну, але вже раз до нас дозвонилася людина, я відповім. Значить, законодавством передбачено, що підприємство газопостачальне, газорозподільне зобов'язано не рідше двох разів на рік особисто перевірити покази лічильників. Не рідше. Може періодичність перевірки зробити частіше. Працівники, які ходять, знімають показники лічильника, це працівники абонентної служби, як вона тепер називається, служби інспектування. У нас трошки відбулася трошки реорганізація. І у них повинні бути з собою службові посвідчення. Якщо таких посвідчень нема, будь ласка, подзвоніть до нас, яка адреса переходила людина, ми вияснимо цю ситуацію. А допускати до зняття показників лічильників зобов'язані. Якщо встановлений абонент підніме свій договір на надання послуг і уважно його почитає, він таких запитань нам задавати більше не буде. Дякуємо за відповідь. Давайте все-таки повернемося до безпечного використання газу в побуті. Ви зазначили проблеми з парабетними котлами, з димовентиляційними каналами. Хто має перевіряти тягу? Хто це має робити? В багатоповерхівці? І на кому лежить відповідальність, якщо ми говоримо про індивідуальне житло? Адже часто саме отруєння чадним газом стає причиною трагедій. Часто маємо ситуацію, коли в селах елементарно старші люди чи не звернули увагу, чи діти не подивилися, не перевірили, і маємо трагедію. Слава Богу, минулого року таких нещасних випадків не мали, але і в нашій області, і загалом по Україні, і минулого року теж були такі випадки. Ну, на жаль, дійсно, такі випадки уникнути не вдається. Буває це чи через незнання людьми певних правил, чи просто ігнорування. Але в країні постійно десь під сотню випадків буває при користуванні газом. З одної сторони, порівнюючи кількість користувачів, кількість випадків, мізерний відсоток, а з другої сторони, це людське життя, це доля людей, це сім'ї, які страждають в даній ситуації. Що я хочу сказати? Для користування опалювальними газовими приладами вентиляція надзвичайно важлива. Правилами безпеки систем газопостачання передбачено, що власник, користувач, орендар зобов'язаний забезпечити не рідше одного разу на рік перевірку димовентиляційних каналів. Звертаю увагу, забезпечити, а не провести. Тобто він повинен звернутися до спеціалізованих підприємств, як ми їх називаємо, пічники, які повинні виконати дану роботу. Хмельницьгаз цією роботою не займається, це не наша специфіка. За результатами роботи споживач має отримати акт встановленої форми про те, що його димовентиляційна система справно відповідає вимогам норм. Якщо користувач користується по цілий рік газовими приладами, ну, допустимо, двоконтурні котли, проточні водонагрівачі, як ми їх називаємо, колонки. Значить, в такому випадку споживач повинен цю роботу організувати двічі на рік. Акт повинен надаватися підприємству газового господарства. На жаль, не всі споживачі цю вимогу розуміють і виконують. Внаслідок чого і бувають ті проблеми, про які ви, як говориться, говорили. Що хочу сказати? Це дуже важливе питання, тим більше от в погоду таку, як зараз. Ця погода нестабільна. Тяга, в чому особливість? Особливість. От така погода, як зараз, коли мокро, коли туман, коли деякі опади йдуть, вона дуже негативно сказується на стані тяги в димових та вентиляційних каналах. Тому, якщо канали справні, правильно зроблені, загалом то користування безпечне. Якщо якісь є проблеми, вони можуть вилізти і вилізти отруєнням тих людей, які ігнорували ці правила. Тому дуже важлива ситуація для того, щоб люди розуміли, що
Не треба їм ходити і нагадувати, що шановні, проведіть там димовентиляційні канали перевірку. А ж люди самі повинні розуміти, що це в першу їхня безпека. Згодом поговоримо про те, до кого звертатися, якщо людина живе в багатоповерхівці і користується газом. А насамперед дзвінки слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Хмельницького вас беспокоїть. Скажіть, такий вопрос у мене конкретний. Я в п'ятиэтажці живу. От 2 місяці назад у нас тут виїжджала ваша згоргаза, видимо, визивали в сусіднім пакеті щось. Я подошов, попросив, зайшов ко мені мастер, оттуда представитель. Я показав газову плиту, у мене трушковка, газова плита, їй вже більше 15 років. Ну, коптить дуже. Я говорю, так і так, газ вроде нормально. Копоть идет из него, значит, или газ такой плохой, или что. Он мне говорит, может, я попросил, может, отремонтировать ее как-то поздно. Покупайте новую, потому что это старая плита. Ну, где у меня денег на новую? Есть ли такие возможности отремонтировать вот такую плиту? Она работает, ну, коптят вот, и иногда пахнет газом из нее. Спасибо. Дякую. Я відповів на це питання. Що я можу сказати по цій ситуації? Якщо приїжджала на виклик аварійна бригада, тобто її викликали приїжджала до сусідів, їхній обов'язок локалізувати аварійну ситуацію, але не займатися ремонтом газових плит. Це не їхня функція. Для того, щоб дружковка, звичайно, це плити вже старі, які вже давно зняті з виробництва. Проблема до них запчастини знайти. Але потрібно подивитися на цю плиту. Для абонента я можу порадити, що позвонити на телефон 104. У нас ці дзвінки реєструються там, відповідно, архіватором. І розказати про свою проблему. Можливо, там просто вся проблема полягає в тому, що потрібно відрегулювати горіння газу. Тобто є по ситуації треба дивитися. Там цілком можливо таку плиту і відремонтувати. Як яка поломка. Якщо, звичайно, це знос крану, і десь кран підтравлює, ну, практично його відремонтувати, можна змазати це все, але це тільки тимчасовий захід, який загалом то буде недовго тривалий. Тому вже, можливо, і потрібно міняти плиту. Тобто в даному випадку абоненту потрібно на 104 подзвонити, залишити свою ремонтну заявку, з ним залишити свій контактний телефон, з ним зв'яжуться, коли він буде вдома, коли зможуть підійти, підійдуть наші фахівці, подивляться, якщо на місці можна плиту відремонтувати, вони її відремонтують. Скажіть, будь ласка, власне, в продовження, а якщо людина живе чи то в п'ятиповерхівці, чи то в новобудові, де є централізоване газопостачання, хто має там слідкувати? Сам споживач чи ЖЕК, чи зараз управляюча компанія, або ж ОСББ, хто за цим має слідкувати? До кого стукати і хто несе відповідальність? Сам по правилах безпеки системи газопостачання написано яким чином? Власник, користувач, орендар. Три категорії людей, які повинні забезпечити утримання в справному стані системи газопостачання. Якщо квартира власний господар, якщо він там проживає, він користувач, якщо він здав комусь там в оренду, ну, взяв, скажімо так, на проживання людей, значить вони орендарі, орендар-власник. Тобто в будь-якому випадку власник квартири і та людина, яка користується газовими приладами. Тут правила не роблять ніякої відміни між цими категоріями людей. Але чи несе відповідальність ОСББ і ЖЕК, чи управляюча компанія? Так, там, де є житлово-експлуатаційна контора, там, де є ОСББ, люди мають право звернутися до їхніх керівників, а керівники, в свою чергу, вони заключають договір з тими організаціями, про які говорив Ігор Михайлович, для обслуговування димовентиляційних каналів. І це проводиться в ті відповідні терміни, про які вже тільки що говорилися. Угу. Тобто, голова ОСББ і житлово-експлуатаційна контора, це в їхніх обов'язках організовувати такі заходи. І до них треба звертатися. Маємо телефонний дзвінок, слухаємо вас, говоріть, будь ласка. Алло. Добрий вечір. Добрий вечір. Це місто Старокиня турбує. Таке питання. У нас в багатоквартирних будинках в деяких немає лічильників газу по квартирах. Хто зобов'язаний
встановлювати ці лічильники? І друге запитання, централізоване опалення. Що буде економити газ? Чи централізоване опалення, чи індивідуальне в багатоквартирних житлових будинках? Дякую. Ну, питання знову не по темі, але вже раз людина додзвонилася. Значить, встановлювати в квартирах лічильники зобов'язаний споживач. Є відповідні закони України, і з 1 січня, по-моєму, 2018 року, якщо в квартирі нема лічильника або нема загальнобудинкового лічильника, підприємство газопостачальне має повне право припинити подачу газу до такого споживача. Часу для того, щоб встановити лічильники, було безліч. Чи можливо це зробити технічно і наскільки це безпечно? Технічно це все можливо. Технічно це можливо. Є підприємства, які мають відповідні дозволи для цього, є програми по забезпеченню людей, які, ну, які не мають коштів. Це міська програма по встановленню даних лічильників. І це технічно повністю можливо. Дякую за відповідь. Маємо телефонний дзвінок. Нагадую, працюємо для вас. Говоримо сьогодні, власне, більше про безпеку газу в побуті, про те, що варто знати тим, хто користується газом. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Доброго вечора. Добрий вечір. Ви знаєте, якось так цікаво слухати. Там повинен хтось прийти перевірити, хтось повинен прийти встановити, хтось повинен встановити якісь неполадки. Ми платимо гроші там, ваші фірми. Я рахую, що той, хто бере гроші, він має повністю нести відповідальність за безпеку. А я жінка, прийшов якийсь там батя, і це мені казати, що він вміє коментувати мені поїздку. Я йому повірила, заплатила гроші, а він мені справить так, щоб не бачив газ. Як по-вашому? Це неправильно. По-друге, подивіться інше. Якість газу, нулята. Якщо раніше чайник, щоб закипів, треба було там 3-5 хвилин, зараз треба 10 хвилин. Гроші береться дуже великі, а якість обслуговування, і це ні до чого. Той буде робити то-то і то-то і то. Ви повинні робити все. Людина вам платить, має звернутися, коли хірург оперує, то він відповідає за операцію і після операції. А вам звертатися треба ходити по всьому Хмельницькому, щоб хтось відремонтував виску, хтось подивився, хтось провітрив, хтось пічку там, це в острові, ну як це, що ви? Це ж безпека. Зрозуміла ваша позиція. Прошу, будь ласка. Жінка трошки емоціонально дзвонила, можливо, в неї є певні підстави для цього, але слід розуміти одне, що коло обов'язків визначено відповідними нормативними документами. Відносно того, що прийшов якийсь Вася робити, ну, в кожній програмі, кожній виступі ми наголошуємо, шановні, не запрошуйте різних вас робити газове обладнання. Біда від цього може бути. Роботою повинні займатися фахівці. Відносно того якості газу, ну, знаєте, ми, у нас вже немає своєї скважини, щоб ми добували газ, який там ми газ заливаємо в труби. Ми получаємо той газ, який транспортується по газотранспортній системі України. Ми просто його доставляємо, а не його не виробляємо, не як дехто тут придумує сказки, що розбавляємо і так далі. Нема цього. Що в труби потрапило з газових джерел, з скважин, те ми і розподіляємо. І в якому воно якості це все, як би сказати, тут ми вплинути на цю ситуацію не можемо. Щодо... А відносно, ще одне хочу сказати увагу, звернути увагу, що в даній ситуації, знову ж таки, будь ласка, є телефон 104, дзвоніть, лишайте свою заявку, прийдемо, провіримо, можна зробити, не можна, можна зробити на місці, чи потрібно знімати більш складний ремонт в умовах майстерні, чи цей прилад взагалі вже не підлягає ремонту. Ну, всі ж повинні розуміти, нічого вічного немає і не все можна відремонтувати, то, що поламалося. Тому, будь ласка, дзвоніть, звертайтеся, а ми в міру сил своїх постараємося цю всю ситуацію зробити. І, власне, в межах тих повноважень, які зараз є. Звичайно. У вас безпосередньо. Звичайно. Маємо дзвінок, слухаємо вас, говоріть, будь ласка.
Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Хочу запитати, звернутися знову до цих вентиляційних люків. Перше питання, чи вони платна ця послуга, перевірка оцих люків, каналів оцих вентиляцій, що перевіряють, чи це платна послуга. І ще одне, мають давати якийсь документ, приходять люди. В нас таке містечко невеличке, багатоповерхівки. Вони приходять, сидять на лавці, ми їм зносимо гроші, вони нам розписуються, що перевірили наші люки, і до побачення. Буває, що в них немає, то закінчились бланки, то в них закінчились квитанції, то в них то, все. Хоча перед тим висить об'ява, що будуть перевірятися. І ще, якщо не працює, бо якісь є неполадки, що не працює цей люк, немає тяги, хто їх має ремонтувати і за чий рахунок? Дякую. А можете сказати, де це? Це Хмельницький, це місте, що це за містечко? Про що ми говоримо? Містечко Хмельницького району, воєнний городок невеличкий. Багато поверхівки теж. Дякую. Дякую. Шановні гості. Давайте, Михайло, спочатку я продовжу. Добре. Наша шановна жіночка трошки неуважно слухала, тому що я тільки навіть сьогодні говорив, що після того, як перевірені димовентиляційні канали, виконавець робіт повинен був видати акт. Ну, от сказали, ніякі розмови про те, що в них кінчилися бланки, не повинні бути, то їхні проблеми. Їм заплачені гроші за це. Виконують роботи сторонні організації. Робота ця виконується по договору. Договір в багатоповерхівках, як правило, укладає з виконавцем робіт там, ОСББ, ЖЕК, яка організація якби займається загальним станом будинків. В приватному будинку, звичайно, укладає сам господар. Якщо укладається договір, відповідно, є певна вартість цих робіт, яку повинна людина сплатити за виконану роботу. Виконана чи не виконана, вибачте мені, ви ж на місці є. Слідкуйте, за що ви платите гроші, чи ви якісно виконуєте цю роботу, чи ні. Тобто ні в якому разі нікому не передавати жодних коштів за звичайну квитанцію, доки людина не зробила свою роботу. Так? Звичайно, є певний набір робіт. Більше хочу сказати, що в кожному ЖЕКові є графік проведення технічних обслуговувань димовентиляційних каналів. Вони наймають спеціалізовану організацію, про що ми вже говорили, і відповідні терміни. Кому потрібно раз на рік, кому потрібно два рази на рік. От. І на це виділяються відповідні кошти. Тобто нікому нічого не треба платити. Вони несуть відповідальність за те, що заключили договір, і за якість виконання робіт. Якщо в разі, повторно, так як жінка зазначила, знов тяги немає, до кого йти дзвонити, і хто це має виконати, за чий кошт мають ліквідовуватися несправності? Це буде або ОСББ, або буде ЖЕК. Я ще би хотіла, буквально у нас залишається 2 хвилини, пане Сергію, зачепити питання використання побутових балонів зі скрабленим газом, тому що ми маємо і в торгівельних точках, і, зокрема, навіть в місті Хмельницькому на Старокостянтинівському шосе, де у нас сталася трагедія, згорів будинок, теж одна з версій, що там вибухнув ще й до всього балон зі скрапленим газом. Маємо хот-доги, кури-гриль, кава і так далі. Наскільки, яка небезпека може бути для відвідувачів, покупців, і хто слідкує, хто контролює ці процеси на сьогоднішній день? На що варто звертати увагу? Власне, споживачеві, клієнтові і тому, хто працює в цій точці? Я хотів би почати з того, що газовий балон, там, де його використовують, це є об'єкт підвищеної небезпеки. Об'єкти підвищеної небезпеки повинні обслуговувати відповідні фахівці, тобто ті люди, які пройшли навчання, перевірку знань. Вони знають, як з ними працювати, вони знають, як їх зберігати. Всі ті, хто використовують газ в себе, навіть в побуті, кожен проходить інструктаж при газорозподільчих установах і їм розповідають про те, як правильно треба відноситися до газовикористовуючих приладів, а також до димовентиляційних каналів і таке інше. Для того, щоб працювати з об'єктом підвищеної небезпеки, для цього треба відповідні документи. Суб'єкт господарювання, який починає таку діяльність, він же ж зареєстрований якимось чином, так? І про ці питання повинні знати відповідні органи, які здійснюють надання. Чи має право споживач спитати? Слухайте, у вас тут... Має право спитати, і він навіть зобов'язаний спитати. І є на сьогоднішній день багато скарг від людей. Люди заносять балони до себе в приміщення, там шарики надувають аргоном і таке інше. Це не є законним.
І на такі випадки повинні реагувати і правоохоронні органи, і наше управління. Що ж, хочеться сподіватися, що так, буквально з 30 секунд, нас, на жаль, чуть-чуть ми відхилились з теми і поговорили трошки по-інше. Я хочу сказати для шановних споживачів. У нас є сайт 104.ua. Шукайте. Заходьте на цей сайт, там розписана вся інформація і про оплаті, і про ціни, і про порядок введення в експлуатацію, заходи безпеки, все, що потрібно. Що ж, дякую вам, дякую всім, хто був з нами. Це була тема. Будьте уважними і пам'ятайте, що ваша безпека, безпека ваших близьких і ваших сусідів залежить і від вас, і від того, наскільки ви є уважними. Думайте, аналізуйте, робіть правильні висновки. Побачимось.